Zdaj, Ignor, skaj bi... Ignor, da še kam kješ misli, imaš, da bi robni vidišli, on tem on naši lesen. Da, da, istih sta so ljudne, robni, on tem on rekord vidišli, značit, on daylight si... Блэкмейлінь у тайм, і чим і то вплив свій рекен рекар, то есть, а вок він юріс тякал на Ірис Фруденс. А вшу льонс, знаєш, а ми формулас. Знаєш, ти блэкмейлі видиш лі, бай тайм, он і чим і то вплив свій рекен рекар, ремув, запятая, а не мені поінт, ремув він мі фром дэт плейс свій рекен рекар, імідатлі. Understand? I will find my